10 тисяч квадратних метрів, 14 поверхів та 220 нових квартир. Це не просто цифри, це щасливі метри. 25 квітня відбулося урочисте введення в експлуатацію житлового будинку по вулиці Привокзальна, район якого має гарну інфраструктуру, що надалі розвиватиметься та вдосконалюватиметься. Поряд із будинком зручна транспортна розв'язка. Якщо здійснюються ось такі проекти, значить, ми йдемо по правильному шляху. І мені приємно та приємно, що сьогодні реалізація цієї програми відбулася у місті Борисполі, і вона буде продовжуватись. Розпочалося офіційне відкриття зі слів привітання губернатора Київської області, Бориспільського міського голови, інвесторів, забудовника та всіх, хто брав безпосередню участь у створенні будинку. Доступні ціни на квартири, знижка 15% при 100% оплаті, розстрочка на один рік з мінімальним внеском 20% від вартості квартири та кредитна програма від банку «Київська Русь». Це унікальна можливість придбати квартиру, про яку мріють бориспільці. Анатолій Присяжнюк зауважив, що будівництво нових осель – не лише допомога українцям, але й значний внесок у розвиток міста Борисполя. Створені нормальні умови, не дивлячись на те, що вони непрості, тому що потрібно думати, будувати не тільки житловий будинок, а й думати за соціальну мережу, за школу, за дитячі садочки. Тому є питання, то є питання. Квартири від забудовника та повністю готове житло під ключ з ремонтом. Якісні та сучасні будівельні матеріали, що вбережуть майбутніх мешканців від набридливих побутових негараздів у будинку. В кожному під'їзді є вантажний та пасажирський ліфт. На території будинку обладнано дитячий майданчик та зони відпочинку для дорослих. Всі ці переваги житлового комплексу стали можливими завдяки фінансовій підтримці Державної іпотечної установи, яка наприкінці 2011 року профінансувала добудову об'єкту. У нас профінансовано вже 28 домов таких по Україні, по всьому регіону. А в планах в цьому році плануємо десь ще порядка 15-20, а там уже далі покаже сама процедура, як це все піде. Стрічку перерізали і гайда роздавати подарунки. Символічний ключ від будинку перейшов у власність до мера Борисполя від голови правління банку «Київська Русь» Віктора Братка. Я бажав би сьогодні мешканцям, щоб вони тут отримували задоволення від проживання в цьому, були щасливими, здоровими, народжувалися дітки. От і щоб житло все-таки в нас з кожним роком було не дорожчим, а дешевшим. Губернатор отримав подарунок у вигляді кристалів. Із хлібом та сіллю організатори відчинили двері багатоповерхівки, щоб усі запрошені мали можливість подивитися на нову будову зсередини. Я хотів би побажати мешканцям Бориспільщини терпіння, удачі та удачі, реалізації проєктів, життєвих проєктів і мрій, які кожна людина собі запрограмувала. Квартира від забудовника в житловому комплексі «Щасливі метри» – це частина того, що необхідно для благополуччя українців. Олена Скриник, Євген Соренко, Євген Трофімов. Новини телеканал «Борис».